Добрий день, громадяни, неньки України. Ми починаємо програму «Простір свободи особистості». І до нас сьогодні завітала молода співачка Мілена Вей. Добрий день. Добрий день. Так, дивіться, я відразу до дуже важливого питання з вами хочу перейти. Відразу почати з цього. Прем'єра вашого кліпу, прем'єра вашої пісні мала відбутися 12-го числа. Так. Да. Але те, про що знає вся Україна та весь світ, бомбардування лікарні «Ахмадіт», скажімо так, перенесло прем'єру вашу. Тому що ми будемо, що зараз не на часі, із-за того, із-за цих важких дуже обстрілів для дітей, для дорослих, ми вирішили перенести, тому що зараз потрібна допомога дітям, а не нова пісня, новий кліп. Ми вирішили перенести на 17 число. Дивіться, наскільки я знаю, ви дуже допомагали після цієї трагедії, проявляли велику активність, казали людям, щоб донатили і так далі. Ну, як на мій погляд, це дуже важливо. І далеко не всі представники сцени, ну, скажімо так, проявляють таку активність. Так, ми допомагали, ми репостили пости в Інстаграмі, ми донатили на збіри. І я просила своїх підписників, своїх знайомих теж донатити, тому що це дуже, дуже було важко на це дивитися, це пережити, тому треба допомагати. Треба допомагати, але все ж таки через деякий час прем'єра пісні сталося. Да, відбудеться. Відбудеться прем'єра пісні, і сьогодні в нас прем'єра кліпу. Так. Як він створювався? Розкажіть, будь ласка. Він створювався, щоб люди зрозуміли, як це, коли ти чуєш цей ритм, щоб тобі хотілося танцювати, щоб тобі хотілося віддаватися цій пісні, щоб ти від неї от віддавався пісні, і пісня віддавалася до тебе, щоб ви були як на одному вайбі, щоб вона як така легесенька, але дуже качова. І я так гадаю, що зараз дуже багато підлітків та дорослих, які подобається стиль хіп-хоп. Тому мені теж дуже подобається стиль хіп-хоп, я завжди його слухала, тому що сама з 8 років займаюся хіп-хопом, і це як моє друге життя – це пісні, танці та співи. Тому я вирішила поділитися ще раз, уже четвертий раз, своєю піснею для своїх підписників, для своїх глядачів, щоб вони дивилися і кайфували разом зі мною. Але хіп-хоп, там у вас поєднання, мікс таких різних стилів. Так. І да, це ну, як на мою думку, це дуже цікаво. Так, тому що зараз дуже мало артистів, які виступають на українській мові та можуть показати щось цікаве. Тому я вирішила бути одна із найперших, яка це буде робити, щоб показати людям, що можна слухати українські пісні, незважаючи на усе. Тому що я вважаю, що треба відходити від російського взагалі, як і від мови, так і від пісень. Від усього. Тому надаємо такі класні пісні, щоб люди могли слухати та кайфувати від них. О, я почув саме те, що я хотів від вас почути. Відходимо від всього зайвого в нашому житті. І тільки українське, тільки українська музика. Класна, професійна, дуже сучасна. У вас дуже сучасна музика. Це я так сказав, тому що я послухав трек. Ну, дійсно, музика така сучасна. Скажіть, будь ласка, ще. От створення пісні. Ви така юна, ви така молода, така чарівна. Це у вас вже четвертий трек. Так. І четвертий кліп. Так.
Скоро будемо чекати на альбом? Можливо, хто його знає. Ну, головне, щоб чекали. Якщо люди хочуть, то обов'язково це буде. Мені дуже потрібна підтримка, щоб люди давали знак, що їм подобається. Ось, і якщо це буде, і якщо це буде активне, то, звісно, я буду робити далі своє діло, буду робити альбоми, буду робити сінгли, буду робити все, щоб мені приносило як кайф від цього, так і людям навколо. От скажіть, від чого ви отримуєте найбільший кайф? Ну, створення музики – це створення музики, створення пісні, це створення тексту, створення ритму, кліп і так далі. От це разом – це така велика робота. Від чого саме ви отримуєте найбільший кайф? Напевно, я отримую найбільший кайф від того, коли ми пишемо саму пісню. От коли слова, коли треба от сам ритм прописувати. Я від цього кайфую, тому що в мене от з дитинства в мене ритм. Я завжди танцювала, завжди співала. У мене ось цей ритм, він мене дуже як робить щасливою. Ну, я не знаю, як це описати, але після нього я як не знаю, ніби ти можеш передати людям свої почуття через пісні та ритм та слова. Та якийсь от меседж, який ти можеш передати для людей навколо, що, який не дуже популярний зараз, але я вважаю, що це дуже важливо. Ну, українська музика, вона зовсім різна, іноді цікава. Іноді просто шикарно, вау. Давайте, от, щоб наші глядачі, щоб я не був голослівним, напевно, ми покажемо зараз кліп ваш. Добре? І дивіться, дивіться, глядачі, вас очікує прем'єра. Ви першими подивитесь цей кліп. І так, прем'єра нової пісні Мілени Вей. Подивились кліп. Так. Так, ну подивились кліп. Це була прем'єра кліпа. Класного, гарного кліпа, який от такий от якийсь він, ну, сучасний, ритмічний. Ритмічний, так, Мілена, ви з нами. Ну, скажіть, от які у вас відчуття від того, що ну, от є, от вже є якийсь відрізок життя? Працювали, створили пісню, створили кліп, готувались, і от вона прем'єра. Які відчуття? Відчуття дуже такі, не можна передати їх словами, але такі як мандраж трошки. Але з іншої сторони, ти чувствуєш як задоволення від того, що ти це зробив, і ти намагаєшся людям показати те, що ну, це просто як частичку себе віддавати в кожен проєкт і показувати людям кожен раз свою нову частинку. Для мене це як мої маленькі діти. От, мої пісні, я завжди їх слухаю, і в мене, наприклад, моя перша пісня, я на неї дивлюсь, але мені там 11 років, і я така мала, але настільки класна, настільки круто, мені подобається на те, що я була 11-річною дівчинкою, яка дуже класно танцює, класно співає і робить класні роботи. І я гордилася сама собою, те, що я це зробила, і до сих пір от роблю це, щоб кожен раз перестрибувати свою якусь планку і робити все краще і краще. Є якась мрія? Ну, у нас у всіх зараз, напевно, одна велика мрія. Наша загальна перемога. І вона буде якомога скоріше. Ми всі на це сподіваємось. Ну, це в нас у кожного. Але є щось таке, от та планка, до якої ви хочете дострибнути. Яка це планка?
Я не можу сказати, яка це планка, бо в неї немає меж. Це просто з кожним разом я сама відчуваю, що з кожним кліпом майже це, ну, це майже вершина, але коли ми робимо наступний, я розумію, що це ще крутіше, ніж попередній. Тобто тут немає меж. І кожна пісня для мене це як одна краще іншої. Розумієте? І це, ну, це дуже круто. Для мене передивлюватися це все і розуміти, що це було все зроблено мною. І я просто іноді буваю в шоці від того, що я робила і роблю до сих пір. Ну, я все рівно вас трішечки розкручу. Євробачення. Чи, може бути, може якась ще інша планочка є? Я про що мрію? Євробачення, можливо, буде і щось більше, що ми придумали вже за самі, чого ще немає. Тому я поки що не можу сказати, що точно, але... Щось буде дуже круте, це я вам обіцяю. О, я спіймав вас на слові. Щось круте, я буду чекати. Ну, дивіться, є дуже багато співаків, які, коли готуються до Євробачення, чомусь роблять акцент на загальному рівні європейської музики і не додають туди якогось етноса. Наскільки важливо зараз, в наші часи, коли співак, співачка, гурт, дует, коли вони їдуть на великі представницькі форуми, щоб там був якийсь генетичний код нашої нації? Наскільки це важливо? Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що, наприклад, взяти те ж саме Євробачення, коли люди приїжджають туди як фіналісти, то їм потрібно показати, що вони представляють нашу націю, що вони представляють Україну, повинні передати усе, що переживають на даний час українці, і те, що нам потрібна допомога, і не дивлячись на всю допомогу, яку нам надають, треба ще, тому що зараз дуже важко і на фронті, і треба завжди допомагати нашим ДСУ, не дивлячись ні на що, хоча б там по 10 гривень, але скидувати хоча б раз в неділю. Я підтримую вас. Кожен день треба допомагати Україні, треба допомагати нашій армії, треба допомагати ЗСУ. Треба допомагати тим хлопцям, що боронять нас, і завдяки яким можуть виходити от такі чудові кліпи, як у вас. Так. Є якісь побажання для наших глядачів? Так, звичайно. Щоб люди були нестримними у своїх мріях і йшли до своєї мрії, не дивлячись на що. Тому що ваша мрія на даний час це те, що треба робити прямо зараз. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через неділю. Тому треба брати і робити, і дякувати нашим хлопцям, які нас захищають. Те, що ми можемо робити завдяки їм. Ось, і щоб ви всі були нестримними. Те, що ви хочете, те й робіть. Не дивіться на осуд інших людей, тому що я вважаю, найголовніше це ти, і все починається з тебе. Як ти показуєш себе, так і тебе і бачать люди. Я дякую. Бути нестримними в своїх мріях та мрійте у нашу перемогу та в свої мрії. Слухайте цю дівчинку, вона каже дуже розумні і круті речі. Робимо зараз все, що потрібно, не перекладаємо на завтра. Іноді слухаємо такі чудові пісні, як у Мілени Вей. З нами сьогодні була Мілена Вей. Ви чудові. Ми будемо чекати ваші наступні треки і будемо чекати вас до нас в гості. Чекаємо ваш альбом.
Обов'язково, добре. Слава Україні! Героям слава! На цьому все. У нас була сьогодні чудова гостя. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, сподобається і вам. Прислухайтесь до цієї дівчинки. Вона каже класні речі.